Працівники управління захисту економіки в Тернопільській області розповідають, від початку року розпочали 32 кримінальних провадження. Значну увагу приділяють розподілу і використанню бюджетних коштів на всіх рівнях. З тих проваджень, які знаходяться на супроводі оперативному, вже по 5 оголошено підозри, по 2 направлено матеріали до суду з обвинувальними висновками. Із 32 кримінальних проваджень, які відкриті за матеріалами управління захисту економіки, це 18 тяжкі та особливо тяжкі злочини. 3 з них, каже Олександр Шкарівський, неправомірна вигода, тобто хабарництво. З тих виявлених 3 кримінальних проваджень злочинів з початку року середня сума хабаря для Тернопільської області складає 11 900 гривень. В зв'язку з тим, що ще судовий розгляд не почався, категорії осіб – це все в основному держслужбовці. Можу напрямки сказати – це міграційна служба, це архітектурно-будівельна напрямок, контроль і це управління юстиції. Також правоохоронці склали 5 протоколів про адміністративну корупцію щодо працівників суду. А загалом таких протоколів за майже 3 місяці 2018-го є 34. Хотів би відзначити особливість, що до цього часу не складалися протоколи про адміністративну корупцію відносно категорії А. Тобто це керівники, які призначаються президентом України. Є у нас така вже з початку року особа, поки не розглянеться матеріал в суді, я називати не хотів би. 3 протоколи відносно державних службовців категорії Б, це посадові особи обласних та районних адміністрацій, 2 протоколи відносно державних службовців категорії В. 11 таких протоколів працівники управління склали відносно депутатів різних рівнів.